Я Богдиця Тетяна Іванівна, голова відокремленого підрозділу громадської організації Всеукраїнська рада народного контролю, комітет народного контролю у Полтавській області. Прошу вибачення перед колишнім головою громадської організації відокремленого підрозділу громадської організації Всеукраїнська рада народного контролю, комітет народного контролю у місті Полтаві, це Храмова Андрія Валентиновича. Значить, було помилково повідомлено про те, що він з січня 2015 року не працює у цьому підрозділу. На його скарги було зроблено запит до Всеукраїнської організації Рада народного контролю, комітет народного контролю з тим, щоб вирішити ті питання, які виникли у нас із Храмовим Андрієм Валентиновичем. За їх повідомленням, значить, було направлено нам копію наказу, якою його було звільнено із 4.8.2015 року. За їх поясненням, це остаточний наказ, так як організація того, щоб звільнити з посади керівний склад, у нас проходить, ну, структура проходження не дуже бистро, так як одночасно розглядаються пропозиції, які надає заступник цієї організації, потім розглядається на комітеті і останнє розглядається на загальних зборах. Тому останній наказ, який прийнятий, уже з урахуванням кінцевої структури, яка розглядала подання на даного колишнього голову організації. Одночасно просимо, все-таки, якщо будуть надалі виникати якісь питання із того, що, ну, питання щодо звільнення з посади голови відокремленого підрозділу громадської організації Всеукраїнська рада народного контролю, комітет народного контролю, а саме Храмова Андрія Валентиновича, то просьба його звертатися до вищого органу організації. Це до вирішення питання відповідно загальними зборами організації. Одночасно також хочу повідомити Храмова Андрія Валентиновича все-таки здати посвідчення, яке було видано йому як голові відокремленого підрозділу по місту Полтаві. А за таку помилку все-таки прошу ще раз, прошу вибачення.